Я осінь, порада, звичайна чарівна, у барвах казкових ліси і поля. Я тут господиня, я осінь царівна, моїх володіннях земля. Три місяці маю собі на підмогу, це вересень, жовтень, мої трударі. Листопад завершена, у дорогу пора проживання, скоро прийде. Заплачуть дожді все частіше, частіше, покличу до місяців я на розмову. Зустрітися пора прийшла. Зустрітися не випадало нагоди, в роботі вспливали всі дні, а час пролітав, мов пісні. Тому сьогодні запрошую на указку і відкриваю ярмарку нашу.